Одне з найголовніших державних свят – День захисника України – надвірнянці відзначили біля оновленої символічної могили борцям за волю України. Тут зібралися представники влади, духовенства, ветерани ОУН, УПА, воїни АТО, молодь та громадськість району. Урочистості розпочали святковою літургією, потім відправили панахиду за полеглими героями. Хвилиною мовчання надвірнянці вшанували всіх борців, які в різні часи полягли за свободу рідної землі. Представники місцевої влади поставили квіти до монумента. Нарешті ми маємо своє рідне національне свято, щоб вшанувати наших захисників. Не запозичене з країни, яка століттями зазіхала на наші землі, підступом, військовою силою, обманом завойовувала українські території. У цей день була утворена українська повстанська армія, представники якої ще і тут сьогодні є серед нас живі. Цей день ще важливий і тому, що ми в цей день багато років вшановували українське козацтво. І сьогодні ми маємо це свято. Я хочу ще сказати, що добре знаю Надвірнянщину. Тут колись проходили мої дитячі роки. Це один з найбільших і найповажніших районів в нашій області. І не тільки за територією чи чисельністю населення, а й за своїм і економічним потенціалом, і людським ресурсом. Але це іще й поважний район тим, що тут також дуже національно налаштоване населення. Всіх цих людей, яких ми чи то світлу пам'ять вшановуємо, чи вшановуємо сьогодні живими, єднало кілька речей. Це любов до України, любов до Бога і віра в те, що українська соборна самостійна держава повстане. На сьогоднішній день ми переживаємо складні часи російської агресії, але тільки в єднанні, в спільних зусиллях і маючи досвід наших славних предків, які якраз прибігали під покров Пресвятої Богородиці і після того йшли в бій, святили зброю і ставали на захист теренів нашої України. Маючи такий досвід, маючи віру і впевненість в те, що Україна як така буде, ми мусимо здолати всі негаразди. Нам потрібна перемога. І тоді українець запанує на своїй землі. Ми маємо не забувати за тих героїв української повстанської армії, які під впливом українського козацтва, під духом героїв Крут, героїв Небесної Сотні Січового Стрілецтва сьогодні справжні захисники захищають нас на східних теренах нашої держави. Своєю кров'ю, своїм життям не дають можливість нам тут працювати і забезпечити вкрай потрібним для мешканців нашого міста. Шановні надвірнянці, у цю святкову урочисту днину я хочу подякувати всім тим, хто в далекому, здавалося, в 91-му році приклалися до будівництва символічної могили. Клоняюся рідним і близьким, які тут присутні, батькам, синам, рідним. Під час свята воїнам АТО вручили державні нагороди від президента України, почесні грамоти від обласної державної адміністрації, обласної ради, відзнаки від районної ради за заслуги перед Надвірнянщиною. Грамотами райдержадміністрації районної та міської рад нагородили вояків УПА та волонтерів. Під час урочистостей освятили оновлену символічну могилу борцям за волю України. Голова районного товариства «Меморіал» Євген Луців виступив з історичною довідкою та нагадав присутнім, як розпочиналось спорудження монументу. Будівництво даної символічної могили борцям за волю України розпочалося 9 червня 1990 року з ініціативи членів місцевого осередку товариства «Меморіал», першої незалежної громадсько-політичної організації, яка виникла на Двірні ще в період комуністичної окупації. Організаційними роботами займалась голова товариства Олександр Зварчук.
Проект могили виготовив архітектор Богдан Фабіак. На той час вже встигли вибудувати фундамент, що підпирає могилу з фасаду, і передня стінка з арками, яку треба було облицювати якимось благородним матеріалом. Однак з цим виникла проблема. І тоді Михайло Зварчук, тодішній заступник голови міської ради, став штукатурити кільце і низ стінки кришкою. Всю роботу робили меморіалісти, тягаючи величезні каміння, якими вкладали другий ярус могили. До цієї роботи долучалися бібліотекарі, організовані Ярославом Лазорком. Велику допомогу надавали викладач автотранспортного технікуму Благунович зі своїми студентами. Для влаштування верхнього ярусу могили надвір'янка Оля Бойко організовувала дітей з Кіровоградщини, що приїхали в надвірну на запрошення місцевого осередку руху. Вони копали дерен і вантажили його на машини. Наступні дні найактивніше працювали меморіалісти Олександр Зварчук, Ярослава Пеца, Марія Непиляк, Степан Свідрук, Дар'я Кочежук, Роман Цівкач, Ярослав Єроденко, Левко Єроденко, Михайло Дунець, Михайло і Анна Слюсарчуки, Устина Возняк, Полюся Плитус, Ярослав Бучко, Володимир Дем'янчук. Залучалися й учні середньої школи номер 1. Реалізовували обласний проект під назвою «До боротьби їх кликав рідний край» понад 4 місяці не одна бригада фахівців. За активну участь і вагомий внесок в реалізацію цього проекту будівельників та міських комунальників від міської ради нагородили подяками. Після урочистостей відбувся концерт патріотичної пісні.